495 тисяч гектарів лісів на окупованих територіях. 600 видів фауни та 750 видів флори можуть зникнути. 500 об'єктів водного господарства зруйновано чи пошкоджено. Щодня Російська Федерація руйнує українське довкілля. Воєнні дії, вибухи, рух військової техніки, будівництво фортифікаційних споруд, пожежі та хімічне забруднення ґрунтів змінюють та знищують цілі екосистеми. Державна екоінспекція України зафіксувала вже понад 2340 злочинів проти довкілля нашої держави, а збитки навколишньому середовищу оцінюють майже у 2 трильйона гривень. Журналістам важливо фіксувати екологічні злочини РФ. Світ має знати правду про екоцид, який вчиняє Росія на українській землі. Російська пропаганда говорить, що Україна використовує хімічну та біологічну зброю. Своїми фейками залякує українців і весь світ екологічною та гуманітарною катастрофою. Ворог хоче викликати паніку серед населення, відвернути увагу від своїх злочинів і підірвати довіру міжнародної спільноти до України. Щоб уникнути поширення неправдивої інформації, перевіряйте першоджерело, розповідайте про передумови та пояснюйте причинно-наслідкові зв'язки. Не женіться за унікальною новиною чи клікбейтним заголовком. Є ризик поширити фейк. Аби швидко перевірити дані, використовуйте фахові ресурси. Бази фейків від VoxCheck. Дезінфохроніки від Detector Media. Сайт для перевірки фактів stopfake.org. Базу проєкту EU vs Disinfo. Базу фейків від Ukraine Facts. Сайти незалежних розслідувачів, зокрема Bellingcat та InformNapalm. Також користуйтеся відкритою інформацією з офіційних джерел. Основні: Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України, підпорядковані йому агентства та служби. Фіксуйте екозлочини РФ та звертайте увагу світу на цю проблему.